Всім привіт! Ви дивитесь четверте і завершальне відео в серії про техніки збору вимог. Сьогодні розповім вам про моделювання. Моделювання – це група технік збору вимог, до якої можна віднести моделювання концептів, дата моделювання, моделювання процесів. Отже, моделювання концептів використовується, щоб організувати бізнес-мову спільну для вас, команди та замовника. Модель концептів починається із глосарію, тобто основних імен доменної області. Але всього є три елементи цієї моделі. Концепт ім'я, концепт дія. Ці слова виступають зв'язками між іменами. За допомогою концептів дій можна будувати цілі речення, а значить описати бізнес-правила до прикладу. Інші зв'язки. Так як інколи предметна область потребує багатшої семантики, то для опису її можуть знадобитись і інші концепти, до прикладу, категорії, ролі, класифікації. Переходимо до дата моделювання. Щоб пояснити, що таке і як виглядають дата моделі, перейдемо відразу до можливих елементів цього типу моделі. Це сутність чи клас, атрибути, відношення чи асоціація. Кожен об'єкт дата-моделі може відображати щось фізичне, наприклад, склад продуктів, чи організаційне, наприклад, відділ кадрів, чи щось абстрактне, лінійка продуктів, чи навіть подію, зустріч. Кожен клас чи сутність містить атрибути і має відношення до інших класів, а також може містити операції чи функції, які описують цю сутність. Наприклад, в описі класу банк може бути вказана функція «Відкрити банківський рахунок». Дата моделі зазвичай відображаються у вигляді діаграм. Це може бути або діаграма сутностей, більш звичний англійський варіант Entity Relationship Diagram, ERD, або діаграма класів, Class Diagram. Ці діаграми покликані відображати те ж саме, але використовуються різні елементи нотації в них. Також дата-модель може мати метадані. Метадані містять опис сутностей, опис того, що вони відображають, коли і чому вони були створені чи змінені, як вони повинні використовуватись, як часто, ким тощо. Також в метаданих можуть бути правила користування, дані про приватність, безпеку тощо. І тепер про моделювання процесів. Моделі процесів зазвичай створюються, щоб показати, як виконується певна робота, і для аналітиків вони є базою для аналізу процесів. Діаграма процесів може будуватись на різних рівнях, вона описує послідовність дій на якомусь підприємстві чи його частині. Бізнес-аналітики використовують моделі процесів, щоб визначити поточний стан процесу, його ще часто називають as-is-моделлю, або потенційного майбутнього стану, також відомого як to-be-модель. Ключові загальні елементи моделі процесів – це учасники процесу, подія, яка є тригером для процесу, кроки чи активності як частини самого процесу, потоки, що об'єднують активності, та результат процесу. Особливості елементів залежать від нотації, яка використовується для моделювання процесів. Це можуть бути UML, BPMN, IDF0, CPOC, Value Stream Analysis. Давайте також коротко розглянемо кілька прикладів діаграм процесів. Перший – флоучарт. Флоучарти гарно використовувати для нетехнічної аудиторії, адже вони можуть бути доволі простими і просто відображають набір активностей. Наступний приклад із BPMN. В BPMN також є доріжки, горизонтальні чи вертикальні. Кожна доріжка відповідає певній ролі. Із UML – Activity діаграма. Її ви легко впізнаєте за чорними рисками, які розділяють активності чи задачі, або навпаки збирають їх в одну. В загальному моделювання як техніка збору вимог, звісно, має безліч плюсів. Створення діаграми допомагає вам, як аналітику, детально пропрацювати вашу область знань і точно виявити пропущені вимоги. Моделювання допомагає почати розмовляти із замовником однією мовою, особливо, якщо це моделювання концептів чи класів. Детальні, технічно досконалі моделі можуть відразу стати вашою специфікацією і бути використані командою розробки як вимоги. Але, звісно, як завжди, є і недоліки. Ця техніка труду і часозатратна. Не кожну модель легко зрозуміти непідготовленому користувачу, тому як техніка збору вимог, моделювання часто вимагає того, щоб ви навчили ваших зацікавлених осіб читати вашу модель. На цьому я завершую серію про техніки збору вимог. Ми розглянули не всі, проте основні техніки, а вибір завжди за вами, яку і коли використовувати.